Доброго дня, шановні друзі. От там в мене грядочка з перцями, але отут у мене грядка була така морква і бурячок. Ну, отут на зверху, вроді би, непогано. Це ще та грядочка, де я казала, що не сходить кріп, що з моїм кропом. Ну, слава Богу, я його почала поливати, і трошечки він піднявся. Ось, бачите, отак трошки вже є. Вже огірки засолити, то вже не треба бігти купувати. Але з морквою, мабуть, теж хочу поливу. Бо така маленька, що порівняти ось оцю моркву. Ось. І ось оцю. То так гейби на 2 місяці пізніше садила. Ось, а там кропик у цибульці, вроді би, піднявся. Може, зацвіте, може, своє насіння. Ось і сухоцвіт, який собі жовтенький, чекає на синенький. А синенький тільки ось-ось піднімається. Я думала, отак буде жовтий, і тут же рядочок гарненький, синього. І воно б гарно виглядало. Аж ні, бачите. Ну, це теж сумісні грядки, помідори. Гарного дня вам!